Тіло загиблого в грузинських горах українця Євгена Олександрова вдалося підняти гвинтокрилом. Його намагалися врятувати майже тиждень, поки надзвичайники воліли дістатись місця, де туристи зірвалися. Дружина біля підніжжя гори до останнього сподівалася, що чоловіка таки знайдуть живим. Це відео з кабіни гвинтокрила фільмують грузинські надзвичайники. Сьогодні вранці вони вирушили на північ країни до Кавказького гірського хребта. Сходження на гору Тетнульд група туристів розпочала тиждень тому. На зворотньому шляху два українці відстали від експедиції. Тоді один з них, 53-річний Євген Олександров, зірвався. Ці світлини зроблені перед походом. Ярослав йшов перший, коли вниз спускається, а Євгеній Мушмой – вторим. Він зірвався. В зв'язці було їх двоє. Дружина Євгена Тетяна нам по відеозв'язку розповідає, їй про все повідомив гід. Він запевнив, на висоті в понад 4 тисячі кілометрів лишилися двоє – Едуард та її чоловік. Євген травмований унаслідок падіння. Едуарда надзвичайники змогли забрати на другий день та обіцяли повернутися. Підняли тільки Ярослава. Сказали, что муж уже умер. Но когда Ярослав был в больнице, он говорил, что у мужа были переломы, он не мог шевелиться, но он был в сознании. Утім, операція затягнулася. Почалася негода, і травмований нерухомий чоловік, у якого це було лише друге сходження, лишався чекати допомоги. Чому всі ці дні, попри погану погоду, не було можливості термінового виліту, дружині не втямки. Якщо навіть мертв, пожалуйста, привезіть чоловіка. На следующее утро в 6 утра я пришла, разбудила буквально спасателя. Он начал звонить куда-то, и опять же ссылка была на то, что плохая погода. Сьогодні рятувальну операцію поновили, чоловіка знайшли уже мертвого. Тетяні повідомляють просто під час нашої розмови. Вот, мне пришло сообщение Женю. Таня, Женю достали, к сожалению, он мертв. Вот и все. История закончилась. Безутішна жінка рушає до Кутаїсі, міста, де має приземлитися борт. За кілька днів тіло чоловіка доправлять до України. Антон Страшко, Спецкор, 2+2.